Більш детально про україномовний YouTube спілкуємося із гостем у нашій студії. Нині це Віталій Крутяков, креативний продюсер телеканалу НТА, ведучий шоу «Говорить Великий Львів». Віталій. Добрий вечір. Незвично бути гостем. Спробую. Отже, Віталій, «Говорить Великий Львів» набрав 100 тисяч підписників на Ютубі. Це срібна кнопка, велике досягнення для всієї команди. Ну і, власне, головне центральне питання – як вдалося за такий короткий проміжок часу з такою важкою політичною тематикою набрати так багато прихильників? Ну, відповідь дуже проста. В нас круті глядачі і найкращі підписники, і вони на нас підписалися. Так? Це якщо так просто відповідати, але в першу чергу ми мусимо завдячувати саме нашій глядацькій аудиторії, тому що це вони підписуються, це вони споживають цей контент, і він їм заходить. І я сподіваюся, що от, власне, наші підписники – це є таке ядро українських справді патріотів, тому що, ну, справді, ми завжди стоїмо на таких націонал-патріотичних засадах. В нас не може лунати російська мова, в нас постійні розмови про те, як зробити Україну сильнішою. І в нашій студії дуже часто лунають заклики, які викликають неоднозначну реакцію на сході нашої держави, навіть в центрі, але ми вважаємо, що Україні потрібна умовно не лагідна українізація, а жорстка українізація, коли от просто на всій території України всіх будуть зобов'язувати спілкуватися в офіційних заходах, в офіційних приміщеннях, на роботі офіційній, так, українською мовою. Відповідно, це ядро нашої аудиторії. Також хотів би сказати, що в принципі, з самого початку, коли створювалася низка наших проєктів, ми одразу орієнтувалися на соцмережі, і я думаю, що ми не прогадали. Ми цього року, я не пам'ятаю, можливо, в жовтні, можливо, в вересні навіть проводили таку загальну канальну нараду, і на ній сказали, що якщо раніше ми робили телевізійний контент і адаптували його до соцмереж, то зараз ми робимо контент для соцмереж і адаптовуємо їх до нашого телевізійного ефіру, тому що соцмережі зараз дають величезне охоплення, величезну аудиторію, яка потребує того, щоб до неї ставилися з великою вагою. 100 тисяч, знаєте, це все ж пізнається в порівнянні. 100 тисяч для виключно україномовного контенту – це дуже хороший показник, тому що дуже багато проукраїнських блогерів, навіть на території нашої держави, абсолютно проукраїнських, патріотичних, роблять контент іноді російською або називають контент російською для того, щоб збільшити аудиторію. От ми принципово цього не робили, і це показник, який зараз росте, адже, в принципі, україномовний Ютуб росте. Його там ще 5-6 років тому не було. І ми зараз бачимо, що, наприклад, от є ще Ютуб-канал Остапа Дроздова, нашого постійного гостя у студії. Він десь також, можливо, вже і має 100 тисяч, я не перевіряв перед цим інтерв'ю, але десь одинакові цифри ми набираємо там. Ще одна наша постійна гостя Ірина Фаріон. Її часто банять, але вона також десь в тих межах. Тобто це патріотичне ядро, яке буде розширюватися, тому що, ви ж пам'ятаєте, свого часу всі дивувалися, а як ми будемо дивитися фільми без російського дубляжу, якого десятиліттями привчали українського глядача. А зараз всі визнають, що український дубляж набагато цікавіший, ніж російський. І люди, якщо потрапляють, от я сам десь іноді можна в Одесі потрапити в якийсь кінотеатр, і там дивишся той переклад російської. Блін, ну він такий просто ніякий. Це правда. Український дубляж завжди був якісним ще з 90-х років. І навіть культові серіали того часу, вони в українській озвучці абсолютно по-іншому звучать. Маю ще до тебе питання з приводу самої тематики шоу «Говорить Великий Львів». Тому що прийнято вважати, що на Ютубі добре заходять тревел-шоу, так, якісь такі речі про кулінарію, щось, що можна ненав'язливо дивитись на фоні. «Говорить Великий Львів» потрібно слухати і чути. Так, це не та програма, яку можна вімкнути і просто кудись піти. Через 15 хвилин повернутися, втрачається думка. Наскільки важко утримувати увагу глядача? Адже іноді шоу триває 2 години і більше. Які, можливо, механізми застосовуєте для цього? Ну, ми розуміємо абсолютно, що глядач, він не готовий зараз сидіти 2-3 години дивитися одне і те саме. Глядачу треба щось перемикати. Тому от буквально там місяць тому ми запровадили таке більш вдумливе інтерв'ю на початку програми з VIP-гостем, так? Це інтерв'ю сам на сам, або 2 на 1, коли 2 ведучих, я, Наталка Струк, і гість. Це, ну, людина, ми даємо людині, тій людині, яка хоче спокійного інтерв'ю, вона отримує спокійне інтерв'ю. Далі йде формат ток-шоу, да, де хтось говорить, де хтось свариться. У нас же не лише сварки, так, тобто там є дуже часто
дуже світоглядні речі, які лунають в нашій студії. Відповідно, в паузах для реклами, для соцмереж, це вже зовсім інший контент. Працює наш журналіст Андрій Дідовидюк, який спілкується більш неформально з нашими гостями. Тому ми це позиціонуємо, ми пропонуємо глядачам провести з телеканалом вечір, де буде і високий градус суперечки, де буде вдумлива дискусія, де буде контент для соцмереж. Тобто глядачу треба давати можливість подивитися все, що він хоче. Так? І також не можна зробити, я думаю, що ток-шоу, в якому би 2 години безперервно всі сварилися, дуже би швидко всім набридло. Тобто, так побудовані закони драматургії. Так? У нас є якийсь зачин, в нас є зав'язка, в нас є розв'язка і так далі, тому подібне. Тобто має бути така хвиля сценарію нашого ток-шоу, і тому воно працює, і ми це бачимо. Зараз у часи соцмереж дуже круто. Ми ж бачимо, наприклад, ми заходимо в YouTube, бачимо одночасні перегляди. Це ж маркер. Там слово бере умовно Остап Дроздов, перегляди ростуть. Слово бере менш відомий гість, так? Перегляди стоять на місці. Слово бере людина, яка, бувають у нас гості, які там не з тої ноги могли встати, і там, щось там відверто нудять, так? І ми бачимо, що перегляди падають. Ага, це нам привід щось міняти. Тобто зараз треба показати сюжет, змінити тематику, можливо, дати якесь інтерв'ю заготоване, бо це все зараз, це все видно. Тобто сценарію як такого немає, так? Ви реагуєте дуже динамічно, знаєте, на ці речі. Такий, це скелет. Тобто, це знаєте, ви приблизно, зараз новорічні свята, ви ставите дома ялинку, ви ж приблизно знаєте, куди, яку іграшку ви будете надягати, але ви ж не собі в голові там не вибираєте точно гілочку. Ви підходите до тої ялинки і бачите, тут буде пасувати ця іграшка, тут буде пасувати ця іграшка. Десь так приблизно зі сценарієм. Тобто, в нас є великий, якщо говорити про новорічну тематику, в нас є великий пакунок з іграшками, сценарними лініями, які ми витягаємо, і цей нашу, якщо можна так сказати, ефірну ялинку одягаємо. І очевидно, робите це дуже вдало, оскільки 100 тисяч підписників і срібна кнопка тому доказ. Буквально останнє коротке питання, як щодо хейту? Дуже часто радикальну позицію мають гості, іноді навіть ведучі. Чи є якісь обурливі коментарі? Можливо, якось ви бачили динаміку, як цей хейт видозмінювався за 2 роки існування проекту? В нас однозначно дуже багато в коментарях, ми їх класифікуємо як ботоферми, які працюють точно не на інтерес України, скажімо так. Я не можу сказати, на яку вони державу працюють, хоча ми здогадуємося. Це одні ті самі люди? Так, одні ті самі люди, російськомовні, які не сприймають, нічого патріотичного українського. Дуже дякую тобі, Віталію, що ти, по-перше, знайшов час прийти до нас у студію, а по-друге, відповів на ці цікаві, я вважаю, для наших глядачів запитання. Спасибі тобі. Дякую. Нашим глядачам нагадаю, креативний продюсер телеканалу НТА Віталій Крутяков був гостем у цій студії. Не перемикайтеся, адже маємо для вас ще багато цікавих новин.